Ужгородець з психічними розладами, якого шукали 2 місяці, весь цей час жив у лісі. 49-річний Михайло Лавер ще 8 червня пішов до Шахтинського лісу, що біля обласного центру Закарпаття, і зник. Чоловіка шукали рятувальники та волонтери. Однак все було марно, тому пошуки припинилися. Дякую всім, знайдено. Живий. 2 місяці жив у лісі. Знайшла жіночка, впізнала тільки по одягу, написав у соціальній мережі Facebook В'ячеслав Шпонтак. З його слів, це родич його дружини. Раніше рідні зазначали, що чоловік має психічні розлади, зокрема, він боїться людей, поліції, транспорту, не орієнтується в місцевості та може мати провали у пам'яті.